командний центр НАТО відкрито в Литві. Офіційну церемонію провела міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт. Цей постійний командний центр допоможе у разі потреби перекинути підрозділи з Німеччини до Литви. Сили реагування складаються із 5 тисяч військовослужбовців. Будівництво логістичного парку завершиться на початку 2025 року. Бригада, закріплена за Литвою, може бути перекинута сюди за 10 днів. Це дуже швидко. Хочу нагадати, що у випадку з Україною інформація про концентрацію російських сил на кордоні поширювалася майже 90 днів. Заплановано регулярне перекидання підрозділів до Литви для участі у спільних навчаннях. За словами Крістін Ламбрехт, Північно-Атлантичний альянс має активніше захищати себе від Росії, оскільки країни, які входять до НАТО, не можуть знати, як далеко зайде путінська манія величі. Місто на півночі Пакистану все ще знаходиться під водою через 42 дні, як тут пройшли зливи. У Кахіпур на Таншаху проживає понад 40 тисяч людей. Два тижні тому все місто було затоплено. Через відсутність каналізації вода йде повільно. Життя на околицях поступово приходить у норму, але брак продовольства та антисанітарія, як і раніше, викликають серйозні побоювання. Влада Індії призупинила провадження на фармацевтичній фабриці, щодо якої ведеться розслідування у зв'язку із загибеллю 69 дітей в африканській Гамбії. Раніше Всесвітня організація здоров'я пов'язала смерті з нирковою недостатністю, яку викликав індійський сироп від кашлю. Уряд Гамбії звернувся по допомогу до ВОЗ, призупинив використання всіх сиропів і закликав людей використовувати замість них пігулки. На сьогодні виробник не надав організації здоров'я гарантії якості цих продуктів, а лабораторний аналіз зразків підтверджує, що вони містять неприпустиму кількість дієтиленгліколю та етиленгліколю. Євросоюз не вірив попередженням Сполучених Штатів щодо вторгнення Росії в Україну. Зізнався у цьому глава дипломатії ЄС Жозеп Борель, визнавши недоліки в політиці безпеки блоку. Війна в Україні триває. Ми не передбачали, настільки ефективно Україна чинитиме опір. І ми взагалі не вірили, що війна буде. Я маю визнати, що коли американці говорили нам, росіяни нападуть, то ми дуже неохоче в це вірили. Мені зателефонував держсекретар США Ентоні Блінкен зі словами «Це станеться цими вихідними». І вже за два дні вони почали бомбити Київ. Борель також визнав, що в ЄС не передбачали, що Путін може піти на масову мобілізацію та відкрити ядерні погрози. У Росії триває проведення часткової мобілізації. В соціальних мережах поширюється відео, де поліцейські з Москви та Петербурга зупиняють чоловіків, беруть їхні дані, перевіряють документи та вручають повістки просто на вулиці та біля метрополітену. Раніше випадки вручення повісток для жителів великих міст було поодиноким явищем. Тож ця облава на призовників викликала паніку та невдоволення росіян.